Цей потік води прямує підземними трубами від дощоприймачів до колекторів. А це пісок, яким був забитий дощоприймач. Нова машина промиває комунікації, які пролягають на глибині понад 2 метри. Труби вузькі, тому комунальники не можуть прочистити їх вручну. На виручку приходять два насоси, які створюють потужний струмінь, і вода вимиває з труб будь-яке сміття. Унікальність потужності. Зазвичай машини, ну так сказати, серійного виробництва мають потужність до 200 атмосфер. 160-180 атмосфер. А тут є насос потужністю, там, якщо не помиляюсь, 530 атмосфер. Тобто це більше ніж 3 рази сильніше, ніж у стандартного автомобіля. Комунальники зазначають, у дощоприймачі потрапляє безліч сміття, пісок, пляшки, каміння. Усе це з потоком дощової води потрапляє до підземних комунікацій та забруднює їх. Без неї б ми не обійшлися, без цієї машини. Потому что одно дело почистить дощеприемник, другое дело промыть трубу, которая находится полностью закрытая. Мы туда подлезть не можем ни вручную, ни техникой, только этой машиной. Сьогодні на проспекті Яворницького комунальники прочистили 3 дощоприймачі. Зазначають, таку процедуру треба проводити кожні півроку, а в деяких районах – щоразу після великої зливи. Це тільки радує, тому що, звичайно, вода повинна йти в спеціально відведені місця, не по поверхності дороги, не руйнувати покриття. Це зручно і для людей, і для машин, і для всіх, і для нас. Що це все хорошо, що робиться. Наразі каналопромивна машина у Дніпрі одна. У планах закупити ще кілька. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».